Важко заперечити те, що після президентства Петра Порошенка у суспільства є запит на політичну, юридичну будь-яку ревізію цих п'яти років. І, от певно, ревізію з відкриттям проваджень, ревізію, яка дасть оцінки не лише пафосні, патетичні, а і, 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 і конкретні, якщо потрібно, і кримінальні. Як вам здається, Влада Зеленського, вона зможе реаль... задовольнити цей запит? Чи зможе вона це зробити так, аби не було претензій потім до них? Ні, по-перше, не 2, не п'яти років ревізія Порошенка, а тридцяти років. Ревізія так. Кравчука, Кучми. Ну і далі по списку. Тому просто вся всі старі еліти були викинуті суспільством. Ці 73% відсотки. Якраз оце це і вимовила ці слова, що ми вас і хочемо викинути і призначити людину, яка не з ваших лав. А з якихось новітніх лав. А, моя перес... коротка відповідь на ваше запитання дуже про... і дуже просте пояснення. У пана Зеленського було два роки. Оці два роки мусили би бути, як я на мій хлопський розум, інтенсивної перебудови реформ, реформування. Не буває так, що в кінці каденції раптом хтось прокинувся і сказав, давай робити реформи. Всі реформи робляться в перший рік-півтора. Оскільки згаяли час, і зараз ми це вже бачимо, то я не переконаний, що йому щось вдасться. А, і, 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 у мене, до речі, нема таких величезних до нього особисто претензій. Мені здається, що він особисто хотів би реформ. Хотів би змін, хотів би справедливості. Але я не, не переконаний, що він знає, як, як, як ця дорога виглядає. Куди повертати, де написано ліворуч, праворуч. Я не переконаний. І, на жаль, нема. Е, навколо людей, мені здається, також людей, які би могли сказати, давай туди не ходи, давай сюди ходи. І тому я не думаю, що це може бути. Це Та, взагалі трагічна постать, трагічна. Тому що людина хотіла щось зробити, людина була переконана, що все легко, а виявилося, що це дуже складно і довго. Я взагалі думаю, що головна помилка всіх політиків це швидкість. Вони всі кажуть, що я можу це зробити завтра. Замість Зупинити того, щоб казати... За тиждень. Да. Все Ні, ну з війною знов таке, от все, що в 2014 році відбувалося, я камінь не кину, тому незважаючи на те, що у мене дуже, м'яко кажучи, складні стосунки з Петром Олексійовичем. От. Але ніхто не думав, коли він це слова промовляв, що Росія просто перейде кордон, регулярні російські війська. Повірити в це в момент кінця лютого, а навіть кінця березня і квітня і травня ніхто не міг. Ніхто не міг. І всі західні уряди дзвонили, вони передзвонювалися. Я знаю напевно. І... Всі казали, ні, ні, вони не нападуть. Ну, фізично вони не перетнуть кордон. Ну, бачите, так сталося, як сталося. А з нами на зв'язку.